Благоустрій людини неможливо уявити без фінансів, адже це і товар ринку, і нові можливості. Чому одні люди купаються в грошах, а інші складають копійку до копійки? І, власне, як навчитися заощаджувати кошти, з'ясовувала наша колега Наталія Чинталян. Сьогодні гроші є одним з визначальних факторів життєвого благополуччя людини. Майже кожен хотів би мати гідний рівень заробітку. Але виникає питання, як же тримати фінансовий стан стабільним та навчитися економити свої кошти. Особливо зараз, у час коронакризи, це питання стоїть надто гостро. Експерти переконують, у першу чергу треба провести аналіз щомісячних доходів. Зробити аудит собственного фінансового положення. Проведите полный аудит собственных доходов и расходов и разделите их по категориям. Так проще їх буде контролювати в будущем. Вважається, що зекономлені гроші – це зароблені гроші. Важливим для підтримки фінансового стану є відсутність боргів та кредитів. Фахівці також радять контролювати власні доходи та витрати. У цьому можуть допомогти додатки. В програмі хороші звіти. За них, звісно, треба вже заплатити гроші, але там є аналітика по витратам, по доходам, по категоріям, субкатегоріям. Я нагадаю, що якщо ви початківець цій справі, то не створюйте багато категорій, 10-12 вам насправді вистачить. Реалії сьогодення такі, що розрахуватися карткою для українця вже стало звичним. А це з однієї сторони полегшує життя, а з іншої все ж таки створює ряд проблем. Головна – неможливість стежити за витратами. Аби навчитися економити, психологи радять візуалізувати та конкретизувати свої мрії. Крім того, ставлення до грошей багато чого визначає. Якщо людина не працює над довірою, не працює над власними розуміннями і ставленнями, не відкладає, не намагається вникнути в те, як функціонують фінанси загалом і її особисті гроші, зокрема, на превеликий жаль, до пенсійного віку вона приходить бідною. Ми вирішили дізнатися, чи економлять свої кошти українці. Звісно, так. А яким чином, метки? Роблю покупки розумні. Намагаюся. А яким чином, метки? Звичайно, скорочення витрат, відкладання коштів, не більше. Звісно. А яким чином методом? Методом? Менше тратить. Ні, просто контролюю витрати і все. Тобто витрати завжди мають бути менші, ніж доходи. Рахувати, накопичувати, відкладати, вкладати і, відповідно, заробляти. Ось головний секрет статку – багатства людини. Пам'ятайте, гроші потребують дисципліни, а тому головне – вміти ними правильно користуватися. Наталія Чинталян, Антон Кривобок, «Правда тут лайв». Відкриваючи зараз пошукову систему в інтернеті, ви обов'язково вводьте телеканал «Правда тут» на ютубчику, а коли відкриється, обов'язково підписатися, бо там сьогодні багато цікавого матеріалу. А щоб ви нічого точно не загубили, там є дзвіночок, який вас буде сповіщати, що ось він, матеріал цікавий для перегляду. Thank you.